Всім привіт! Мені дуже приємно бути з вами. Як Іван сказав, я американець, що вибачаюсь, якщо щось не зрозуміло. І, на жаль, моя російська не дуже. Що зараз живу у Львові вже, скільки, напевно, 11 років живу у Львові. І також служу в церкві «Нове життя». І мені дуже приємно бути з вами. Ми служимо в організації, яка називається «Епоха». Це «Епоха» є частиною міжнародної організації, яка називається «Josiah Venture» і служить в 14 країнах в Європі. І ми фокусуємо на молодіжне служіння. Що наше бачення, ми прагнемо побачити рух Бога серед молодих людей, що знайде свій притулок у помісній церкві, і змінить суспільство. Що ми розуміємо важливість молодіжне служіння. І ми хочемо співпрацювати з церквами, допомогти їм бачити ефективне, плідне молодіжне служіння. Що дуже часто, коли я говорю з молодіжними лідерами, одразу вони питають про програми, які ми робимо. Тому що ми робимо табори, чи спортивне служіння, чи музичне служіння. Чи навіть служіння в школах, програми для церков, які хочуть служити в школах. Ми всі розуміємо, що ми всі тут через те, що ми любимо наступне покоління, тому що ми любимо підлітків, молодь, так чи ні? Так, ми хочемо бачити рух Бога серед них, так? Але часто, коли ми говоримо про молодіжне служіння, ми обговоримо програми, так? Які ми робимо? Ми зосереджуємось на якості програми. Ми хочемо мати кращу музику, кращого проповідника, кращі ігри, кращу апаратуру. Ми вважаємо, що якщо ми покращуємо якість програми, ми будемо більш успішними. Це чому ми часто питаємо, ну, що ця церква робить, чи що ви робите там? І коли ми бачимо, чи не бачимо успіх, який ми шукаємо, ми починаємо шукати нові ідеї для програми. Ми думаємо, що це покоління потребує чогось нового. І десь є правда в цьому. Як ми оцінюємо наш успіх у молодіжному служінні? Це дуже важливе питання. Як ми розуміємо успіх в молодіжному служінні? Чи це через кількість людей? Чи це через унікальність програми? Навіть коли ми говоримо про молодіжне служіння, дуже часто ми питаємо, ну, скільки підлітків у вас є? Чи скільки молод? Ми, о, знаєте, у нас є 35. О, так, у нас є 50. О, на жаль, у нас є 100. Чи інші люди кажуть, на жаль, у нас є 35. Чи, на жаль, тільки 50, чи тільки 100. Часто, як ми розуміємо успіх молодіжного служіння, це через кількість людей. І сьогодні я трішки хочу як відкривати, чому ми так думаємо і чи це правда. Тому що часто ми говоримо про молодіжне служіння, ми говоримо про програми, які ми робимо. І я кажу, програми непогані, це добре. Ми всі маємо мати програми для підлітків, для молодь, для молодіжне служіння. Тому що ми розуміємо, що зараз, якщо церква росте, церква робить щось для підлітків, для молодь. Якщо не робить щось для наступного покоління, на жаль, церква, напевно, не росте. Але яка наша мета? Є один лідер, він каже це, Пітер Друкер, він каже, за декілька перших років існування у більшості організацій
губиться бачення їхньої місії, і фокус переміщується на методи, як робити речі правильно, замість того, щоб робити правильні речі. Як остання частина ще раз. Як робити речі правильно, замість того, щоб робити правильні речі. Наприклад, якщо ми говоримо з підлітками про програми, про що вони говорять? Чи вони говорять про якість програми? Чи вони розуміють, чому ми робимо цю програму? Чи вони розуміють, чому, чи вони тільки розуміють, що ми робимо? Тому що часто ми фокусуємо увагу, як робити речі правильно, замість того, щоб робити правильні речі. Але як віруючі, нам розуміти, які правильні речі ми маємо робити? Як ми говорили на першій лекції, ми отримали мету від Христа, так? Ми отримали велике доручення. Зараз читаємо велике доручення від Матвія, 28 розділ, 18-20. Тому що це важливо для нас, до того часу, коли ми говоримо про програми, нам треба розуміти нашу мету. Якщо ми не розуміємо добре нашу мету, ми робимо програми, і не знаємо чому. Ми не знаємо, чи ми успішні, чи не успішні. Через те, що ми не знаємо, до чого ми ведемо. Що, як віруючі, ми отримали нашу мету вже. Наша мета – це те ж саме, що і мета перших учнів. Наша мета не змінилася. І читаємо від Матвія, 28 розділ, 18-20. Це сучасний приклад. Тоді, підійшовши до апостолів, Ісус промовив до них: «Мені дана вся влада на небі і на землі. Тож ідіть і зробіть моїм учнями і послідовниками всі народи, охрестивши їх в ім'я Отця і Сина Святого Духа, і навіть їх виконувати все те, що я вам заповідав». І будьте впевнені, я завжди буду з вами аж до кінця світу. Окей, для всіх я хочу, щоб ви читали свої Біблії ще раз. І намагалися рахувати, скільки повелінь ви бачите у великому дорученні. Скільки повелінь ви бачите у великому дорученні. Читайте ще раз. І рахуєте, окей? Окей, чотири? Скільки ви думаєте? Чотири? Чотири? Чотири. Окей. Якщо ми читаємо в оригінальні мови, якщо ми читаємо в грецькій мові, є два. І це не дуже очевидно, але так. Окей. Перше. Перше повеління – виховувати учнів. Наша головна мета, як віруючих, як молодіжних лідерів, це виховувати учнів, зробити учнями Ісуса Христа. Часто ми фокусуємо на інші речі, але головна думка великого доручення – це виховувати учнів. З ким Ісус говорив? З учнями. І одразу вони зрозуміли, про що Ісус говорив. Ісус провів скільки часу з ними? 3,5 роки, так? І в кінці Він каже, що я хочу, щоб ви служили іншим, як я служив вам. Я хочу, щоб ви виховували учнів, як я виховував вас. Що головна думка великого доручення – це виховувати учнів. І
ми читаємо тут, зробити моїм учнями. І друге, це не дуже видно, і бути впевнений, чи огінка, це ото. Це ідея, це дивитись на Ісуса. Гляньте. В уривку, це дуже важливо. Коли ми виховуємо учнів, ми не виховуємо учнів, щоб вони слідували за нами, але за Ісусом. Щоб вони мають рости, і розумієте, що вони мають рости в Ісусі. Вони учні Ісуса, не учні Бена. Це важливо, що в нашому молодіжному служінні, що вони ростуть в Ісусі. Це дуже важливо. І потім ми бачимо три дієслова. Подані в іншій формі і пояснюють три речі, які нам слід зробити, щоб виконати два основні повеління. Ідіт. Це в грецькій мові це як ідіючі. Коли ми йдемо, ми робимо ці речі. Це означає, як я живу, будь-що, що я роблю, я виховую учнів. Так і ідея, що це не просто... Часто ми говоримо, як це для місіонерів. Вони мають поїхати кудись і потім там служити. Але вірш говорить, що немає значення, що я роблю, куди я йду, але в процесі я виховую учнів. Немає значення, чи я на роботі, чи в школі. Будь-де я виховую учнів Ісуса Христа. І це також ідея, щоб виховувати учнів, нам слід взяти на себе ініціативу будувати стосунки з невіруючими. Так само, як це зробив Ісус. Це важливо, що церква не для себе, а для невіруючих. Ісус служив всім. Охрестивши, що це означає? Це означає, що виховувати учнів нам слід ототожити людей з особою та роботою Ісуса Христа. Так само, як робив Ісус. Це означає, що вони розуміють і можуть стати віруючими Ісуса Христа. І третє, навчіть їх виконувати. Щоб виховувати учнів, нам слід спорядити людей бути активними в послусі та служінні, так само, як це робив Ісус. Це важливо, що процес, як ми виховуємо учнів. Окей, про що ми говорили? Початку ми сказали, що часто, як молодіжні лідери, ми говоримо про програми. Але до того нам треба розуміти нашу мету. Наша мета – це виховувати учнів і дивитись на Христа. Це все. Але це дуже важливо, як цей процес працює. Ми кажемо, нам треба виховувати учнів. Нам треба зробити учнями. Але що це означає? Який процес? Але учні одразу зрозуміли, що це означало. Чому? Тому що вони провели 3-4 роки з Ісусом, і коли Він це сказав їм, вони зрозуміли, що вони мали служити, як Ісус служив. Вони мали виховувати учнів, як Ісус виховував їх. І це так само для нас. Нам треба розуміти цей шлях. Як людина росте в Христі? Чи ми дійсно розуміємо, як підліток може рости в Христі? Як невіруюча може стати зрілим в Христі? Чи ми розуміємо цей процес? Святослав буде говорити більше про це. А потім, коли ми розуміємо цей шлях, добре, як людина росте в Христі, нам треба думати про тих людей в нашій спільноті, розуміти, де вони є в процесі. І потім ми можемо почати програми, допомогти їм рости в Христі. Але часто ми робимо все навпаки. Ми починаємо, ми створимо таку програму,
працює, не працює, ми навіть не знаємо, тому що ми не розуміємо, навіщо ми почали цю програму, і не розуміємо, навіщо ми робимо. Я пам'ятаю свою першу роботу. Я жив в дитинстві біля Чикаго, і я працював тут, в клубі, це спортивному клубі для гольфу. Окей? Я розумію, що тут в Україні гольф – це не дуже популярний спорт. Можливо, бачили, так? Чи розумієте правила? Ну, це важкий спорт, але дуже дорогий. Але я там працював в спортивному клубі для гольфу, і в Америці є приватні клуби і публічні клуби. Але все одно вони дорогі. Але якщо це приватний клуб, це дуже дорого. Дуже дорого. Я навіть не знаю, скільки. Мені було, можливо, 14-15, коли я почав там працювати. І моя робота – це носити сумки, як клюшки, для гравців. Що я мав встати, не знаю, о 5 вранці, іти на роботу, чекати. І вони там, як члени клубу, мали вибирати нас, щоб нести, як сумку, клюшки. Цікава робота. Але що я помітив там в клубі? Що це очевидно, хто там працює, хто є членом клубу і хто відвідує. Тому що цей клуб дуже дорогий. Вони хотіли, щоб всі зрозуміли, що члени клубу, вони інакші. Вони мали специфічний одяг. Вони навіть мали як парковку, і там на парковці як місце тільки для тебе, наприклад. І інша парковка для працівників. Це далеко. Навіть там, в клубі, вони мали їдальня для членів клубу і для працівників окремо. Один раз на рік члени клубу могли запросити друзів просто як побачити клуб і запросити їх платити велику суму стати членами клубу. Завжди було помітно і є знаки, написано, тільки для членів клубу. Навіть як охоронці там були, це закрита спільнота. І вони тільки спілкувалися між собою, більш-менш. І коли один день на рік, коли могли запросити друзів чи сусідів подивитися в клуб, вони всі відчували некомфортно. Вони мали запрошення стати членами клубу, але вони взагалі мали міняти одяг, поведінку, щоб бути частиною клубу. Це навіть дивно чути, так? Дивно було для мене як працівника. Я там працював, не знаю, 3-4 роки. А я помітив, що це вони як створили зовсім інакшу культуру, і в кінці вони не помітили, що вони створили як свій світ. Навіть вони не хотіли провести час з іншими, тому що їм комфортно тільки в клубі, тому що вони всі зрозуміли правила, що і як поводитися. Але знаєте, це іноді, як ми поводимось, як церква, чи як молодіжне служіння. Є коло, і це дуже видно, хто є в клубі, хто є в молодіжному служінні, і хто не є в служінні. Можливо, ми запрошуємо інших відвідувати, але ми запрошуємо їх стати членами клубу, щоб вони дивились і мали поводитись, як ми поводимось, як вони мали говорити, як ми говоримо. Але маю питання, чи це як Ісус створив своє молодіжне служіння? Тому що Ісус служив підлітків і молод. Як Він створив своє молодіжне служіння? Трішки інакше. Він не мав закриту спільноту. Навіть не було зрозуміло, хто є з Ісусом і хто не був з Ісусом. Навіть фарисеї часто сварились з Ісусом через те, що Він завжди провів час
стрічниками, так? Якщо ми думали про молодіжне служіння трішки інакше, наприклад, це не замкнене коло, але це спільнота людей, і люди йдуть до Христа, чи є люди, чи є підлітки, які йдуть від Христа. Але Христа в центрі. Найважливіше, що ми дивились на Христа і виховували учнів, допомагали іншим іти до Христа, стати ближчим. Христос – це найважливіше. Але питання, чи не віруючи, чи їм взагалі не зручно бути в спільноті з нами, тому що для невіруючих чи для грішників було зручно бути з Ісусом. Чому? Він створив таку спільноту, де вони могли дізнатися більше про Ісуса, рости. Він говорив прямо Євангелію. Але все одно вони мали можливість іти до Христа чи іти від Христа. Що зараз Святослав буде говорити про цей шлях. Як людина, як невіруюча, може іти до Христа, рости в Христі, щоб ми зрозуміли це друге коло, шлях до Христа. Ми вже говорили про мету, зараз ми говоримо про цей шлях, як людина росте. Дякую, Святослав. Це Святослав, молодіжний пастор у Львові. Дякую, Бен. Отже, Бен багато сказав вже, так? Можете повернутися до людини, яка сидить біля вас, і сказати одну важливу думку, яку ви запам'ятали з того, що сказав Бен? Можна сісти ближче, щоб було поговорити. Як... Знаєте, молодь завжди гуртується, вони сидять разом, вони рідко сидять так. Всі мали змогу сказати одну думку? Сказали так. Можна її почути вслух? Яка одна найважливіша думка? Потрібно визначити мету і... Супер! Потрібно зрозуміти, навіщо ти робиш, а потім тільки тоді формувати програму під мету. Добре, ще? Вийти звідки? Вийти з клубу? Добре. Можливо, я коли почав працювати, на будові. Гольф-клуб – це така цікава. Окей, ще? Добре, сподіваюся, що ви поділились все рівно і запам'ятали цю думку. Зараз ми будемо говорити про шлях. Я хочу запитати тільки питання Бена, чи є там слайди про шлях. Так, бо я не бачив цієї презентації. Добре, давайте подивимося не в цю сторону. Окей, є шлях певний, про яким молодь має йти від невір'я до зрілості. Тобто ми розуміємо, що в нашій групі молодіжній можуть бути люди, які на різному етапі свого духовного зросту. Тобто можуть бути люди, які покаялися, наприклад, цього літа в таборі вашому, правда? Які з'їздили в Малин, зрозуміли, покаялись, слава Богу. Є люди, які вже покаялись 4 роки тому, і вони далі в молодіжній групі, тому що вони прийняли Христа, коли їм було 13, а зараз їм 17, і здається, що по віку також підходять, правда? Але є люди, які просто прийшли в вашу молодіжну групу тільки. І взагалі ще ніколи не чули, що таке значить покаятись. І коли ви кажете йому це слово, він каже, що? Можеш трошки більше пояснити мені, що ти маєш на увазі? Це насправді реальність молодіжних груп. Ну, хороших молодіжних груп така реальність. Що у них є люди на різних етапах. Відповідно, коли ви формуєте програму, як можна зробити програму для всіх них, коли вони всі сидять в залі. Це виклик для молодіжних пасторів, навіть як проповідувати, що робити, тому що в нього різна аудиторія сидить в одному і тому самому залі, правда? Тому просто нам потрібно зрозуміти, це те, що говорив Бен, що ми формуємо програму, але є щось більше, що стоїть за програмою. Наша мета, ми хочемо, щоб вони зростали в Ісусі Христі, ми хочемо, щоб вони наближались до Ісуса Христа. Тому ми хочемо їх провести певним шляхом. Через це, що це неможливо зробити на одній молодіжній зустрічі, нам потрібно щось змінити в собі.
Нам потрібно якось подумати про молодіжне служіння так, як подумав Ісус. Потрібно подивитися на учнів, яких Він зустрів після того, як повернувся з постелі після хрещення, яких Він зустрів, або які зустріли Його, і як Він з ними почав працювати, що Він з ними почав робити. Ви знаєте, коли ми читаємо наші Євангелії, це... Воно не дає нам чіткої картини в хронологічному порядку, правда? Хто може сказати, коли Ісус обрав 12 апостолів, на якому етапі свого служіння, через скільки місяців це відбулося? Окей, не знаємо. Наприклад, коли ти читаєш Євангеліє від Марка, між 15 і 16 віршом різниця в цих віршах – це є півтора року майже. Події, які відбулися. І нам потрібно зрозуміти, що робити з нашою молоддю, яка прийшла, і як їх вести поетапно, правда? Тому ми, дивлячись на Євангелію від Луки, який написав в хронологічному порядку свою Євангелію, можемо скласти події приблизно по часу і дослідити, що робив Ісус в перший місяць свого служіння. Отже, що ж Він робив? Перший виклик, який ми бачимо в Євангелії, який був кинутий учням, Він сказав їм просто «ходіть і побачте». Хто може сказати, кому він кинув цей виклик? Ну, там написано уривок, що це Івана, перший розділ, 39-й вірш. Окей, був Іван Хреститель, в нього були свої учні. Цих два учня, спілкуючись з Іваном Хрестителем, побачили, що приходить Ісус, а Іван Хреститель каже, це є хто? Це Христос, добре, загально, одне слово, досить поки що. І вони, кажуть, і вони починають слідувати за ним, йдуть, він повертається, яке запитання вони йому задають? Де ти живеш? І що він їм каже? Ходіть і побачте. Це перший виклик, чи йдемо ми і кажемо, ти хочеш знати про Христа? Іди за мною, я тобі розкажу. Я розкажу, як я живу, де я живу. З чого я зліплений? Тому що я люблю Бога. Після цього дня, який вони провели з Ісусом Христом, вони зробили колосальне відкриття для себе. Вони пішли, розказали своїм рідним, знайомим. Хто пам'ятає, яке відкриття вони зробили? Угу. Це питання в зал. Окей, хто пам'ятає, яке відкриття вони зробили? Ми знайшли Месію, того, про кого написано в законі і в пророках. Це колосальне відкриття. Тобто, якщо молодь проводить з вами час, не віруючи, яке відкриття воно робить? Чи знайшли вони Месію? Питання індивідуальне, але загальне. Тобто, є перший виклик, ви просто ділитесь своїм життям, ви просто показуєте, хто ви є. І коли вони, перебуваючи з вами, ви розумієте, що вони доходять до певного етапу, і ви бачите, знаєш, просто бути з християнами – це класно, але знаєш, що тобі потрібно для того, щоб стати християнином? Тобі треба покаятись і вірувати. І люди на цьому етапі можуть застрягати деколи, бути довго, можуть вагатися, але відбувається чудо, Дух Святий працює в їхніх серцях, над ними, над їхніми характерами, і вони вирішують почати слідувати за Христом. І тоді, в цей момент, коли вони кажуть, так, я готовий, я хочу. Не знаю, як у вас в церквах моляться молитвою покаяння, чи там щось інакше робиться, але якщо є ствердне рішення молодої людини, ви з ним робите це, він змінює свій напрямок, свого життя, і потім ви кажете, класно, а тепер слідуй за мною. Це наступний виклик, цей третій виклик, він пересувається трохи далі в своєму духовному рості. Тобто він йде від невір'я до зрілості. На третьому виклику, що ви можете зробити для людини, яка тільки покаялася? Голосніше. Бути душеопікуном. Що це значить? Наприклад, Корамдео, це завжди кажуть, що треба розгрібати всі проблеми. Хтось, хто не вчився в Корамдео, каже, ну, то є і інакші різні речі, які можна робити, ще точно не знаю, які, але... Як ви думаєте, що ви можете навчити молоду людину, яка тільки покаялася? Я думаю, що кожен з вас це може зробити.
Ну, напевно, найперше це те, що самі ви робите. Правда? Тобто, як ви живете з Богом. Тобто, ви можете навчити, як ви читаєте Писання. Можете навчити, що таке молитва. Можете показати, що таке піст. Можете показати, що таке община. Ви можете показати, що таке служіння. Тобто, ви показуєте в першу чергу це звичайні духовні дисципліни. І ця позиція для цієї людини, вона досить специфічна. Він зручна для них, тому що ви все робите для цих людей. Для того, щоб вони зростали в своїх стосунках з Богом. І коли ми дивимося, наші програми на цих перших трьох викликах, вони побудовані не те, що ми робимо для них. Правда? І вони себе почувають зручно, вони почувають себе комфортно, тому що ми маємо цей напрямок на них. Коли ми доходимо до наступного виклику і ми кажемо, я зроблю з вас ловців людей, що це може значити? Отже, вони духовно зростали, вони читають Писання кожен день, вони моляться, вони відвідують богослужіння, вони приходять на молитовні, на все, слава Богу. І тоді ви що їм кажете? Наступний крок. Ти маєш почати служити. У тебе є потенціал. У тебе є потенціал, у тебе є духовні дари. Ти маєш почати служити. Бог привів тебе в цю общину. Не тільки для того, щоб ти зростав, а для того, щоб ти допоміг зростати комусь цим даром, який Бог тобі дав. І ви кажете, я буду працювати з тобою для того, щоб допомогти розкрити цей дар і зробити тебе ефективним. Коли Ісус сказав, я зроблю вас ловцями людей, в Марка він вжив специфічне слово. В першому розділі Марка він вжив там специфічне слово, яке в перекладі означає, послухай, якщо ти підеш за мною, я обіцяю тобі, що зі своєї сторони я зроблю все необхідне для того, щоб ти був успішний у служінні. Це круто звучить, правда? Чи є ви цими людьми в вашому молодіжному служінні, які кажуть, знаєш що, ти покаявся, класно, ти живеш з Богом, класно, але тепер я обіцяю зі своєї сторони, якщо ти захочеш служити, я зроблю все необхідне, щоб ти став успішним в цьому служінні, щоб ти став ловцем людей, щоб ти ділився Євангелією, щоб ти приводив людей і вів цим шляхом від невір'я до зрілості. І останній виклик, який ми бачимо вже в Євангелії від Івана, він каже, тепер я посилаю вас. Ідіть і зробіть те, що я зробив для вас. Тепер ви будете ті, хто не просто допомагають служінню, служать, роблять, а ті, хто ведуть служіння. Чи готова ваша молодіжна група дати місце для нових потенційних служителів, щоб вони зростали? Це дивовижний шлях. І знаєте, коли ми думаємо, скільки часу може займати кожен з цих етапів? Я не знаю. Чесно. Я би хотів вам сказати, що це займе там 6 місяців, рік або щось. Але я можу вам сказати, в нашій молодіжній групі був один хлопець, який був на цьому другому виклику 10 років. Але він був з нами. Ми його любили, але періодично говорили, чоловіче, покайся і віруй. Покайся і віруй. Були люди, які трохи міняли свої етапи. Вони були вже, наприклад, вони думали, що вони християни, а потім виявилося, що їм треба покаятись і вірувати. Вони служили з нами, їздили в притулки, читали Біблію, а потім, ти розумієш, щось не то. Десь тут, а щось не так. А ти живеш з Богом. А що значить жити з Богом? Я живу, як всі християни, типу. Я читаю Біблію, ходжу в церкву, їздю в притулки з вами. Що, це ніби не досить? Взагалі не дуже. Ось що таке особисті стосунки з Богом. І ви відкриваєте. І насправді деколи наші служіння, вони трошки або переплутані, такі, знаєте, як побудовані на чомусь одному. Мають лише один напрямок, один фокус. І ми забуваємо про цілу групу людей, які є навколо нас. І ми насправді, як Бен сказав, можемо робити такий гольф-клуб для себе. Окей. Давайте так. Можете сказати своєму сусіду, який сидить біля вас, на якому етапі духовного зросту ви знаходитесь зараз?
На цьому першому виклику, сподіваюся, що ні, другому теж ні, ну, принаймні з третього по п'ятий. Можете повернутися і сказати, я думаю, що я знаходжуся на цьому етапі мого духовного зросту. Всі махають головою, що можуть сказати, але ніхто не говорить, немає ніякого шуму. Окей, будь ласка, поверніться і скажіть чесно. Тобто, що ви думаєте про себе, чесно скажіть? Трошки є якийсь рух, бачу, щось відбувається. Окей, добре, ви сказали. Тому я хочу для вас сказати, якщо ви на третьому етапі, знаєте, що вам потрібно? Зростати у своїх духовних дисциплінах і в стосунках з Богом, але вам пора думати про невіруючих людей. Якщо ви знаходитесь на третьому етапі, ви точно можете попіклуватись про тих, хто знаходиться і на першому, і на другому. Тому якщо ви ще не є наставником для когось, хто на першому і на другому, подумайте про своє життя. Якщо ви знаходитесь на четвертому етапі, чи ведете ви якусь групу духовного росту в вашій общині, і чи навчаєте ви їх піклуватися про тих, хто на першому і другому етапі. Якщо ви на п'ятому етапі, молодіжний керівник, молодіжний лідер, подумайте, що б мені зробити для того, щоб моя молодіжна група покривала усі цих п'ять викликів, які ми знаходимо в Євангелії. Для кожного з нас в нашому духовному зрості кожен день ми маємо виклик від Бога в нашому покликанні. Для кожного він є. Ми всі не зупиняємося в своєму духовному рості. Якщо ви знаходитесь на п'ятому етапі, не думайте, що це останній. Насправді він ніби то був останній в житті апостолів. Та? Але потім їхній духовний ріст відбувався вже в процесі їхнього служіння. Зміна характеру, все йшло. І так само Бог працює над нами. І він нас доведе до дивовижної мети, це до особистої зустрічі з ним в небі. Я вірю в це. Я вірю в це, що я зростаю, я недосконалий, неважно, на якому я етапі знаходжуся в своїй молодіжній групі, але я знаю точно, Бог працює наді мною, щоб довести мене до ідеальної мети. І те, де я знаходжусь в молодіжному служінні, те, хто я є в молодіжному служінні, абсолютно не визначає, хто я є в Ісусі Христі. Я залишаюся Його дитиною, я залишаюся цим покликанням, яке Він мені дав. Я буду молодіжним пастором, чи я буду лідером малої групки, чи я буду просто вести учнівство і наставництво лише для одної людини раз на 3-4 роки. І буду так впродовж 4 років працювати з одною людиною, впродовж наступних 4 років працювати з другою людиною. Але тепер подумайте, якщо кожен з вас почне виховувати одну людину впродовж 1-2 років, то через 2 роки у вас вже двоє буде займатися активним учнівством в церкві. Тому що він не зможе робити щось інакше, ніж те, що він навчився від вас. Він буде розуміти, він посвячений в учнівство. Це те, що розуміли учні. Вони знали, ми не можемо, подивіться, вони знали, що вони не можуть робити щось інакше. Коли ми читаємо в Євангеліях, ми бачимо, що Павло завжди з ким був? Він був завжди з молодшими. Коли Бен сказав, що Ісус вів молодіжне служіння, скільки вас вірить, що Ісус насправді вів молодіжне служіння, а не дивлячись на картинки, які ми бачимо в нашій традиційній культурі, думаючи, що всі Ісусові послідовники були сиві бородаті дядьки? Чи думали ви, що насправді Іван, який написав об'явлення і Євангеліє, і три послання, мав бути приблизно віку 16 років, щоб мати змогу в 80-х написати ще це? Що єдиний, хто попросив гроші на податок в храм після 30, це був Петро. Тобто, якщо тобі, там є спеціальні податки, після 18 були, це, і Петро один, хто переживав, що йому треба заплатити податок, ідучи в храм. Я не зовсім впевнений, що всі учні Ісуса були такого віку, типу, як до 18 навіть. Було дехто, можливо, й до 20, а може й 22. Але я знаю точно, що в нього була непогана молодіжна група. І як казали, що кожен в своїй секції, попередні лекції, що він вірить, що їхнє молодіжне служіння саме важливе, але просто задайте собі запитання, що відбудеться з церквою через 20 років, якщо не буде молодіжного служіння? Статистика говорить, що церкви, які не мають молодіжних служінь,
через 20-30 років починають потрохи вмирати. Тому що люди старші вмирають, молодь не приходить, діти, які виховуються в такій культурі постійно, деколи переїжджають, деколи їдуть, і церква стає все меншою і меншою і меншою. Тому я сподіваюся, що ви будете мудрими людьми, які не дозволять своїм церквам зменшуватися і бути активні в молодіжному служінні. Тому для вас є декілька практичних вправ, які вам допоможуть проаналізувати молодіжне служіння в ваших групах. Я хочу попросити, щоб Саша вийшов і розказав вам, що ви будете робити наступних, скількись там хвилин, які в нас залишились разом. Вітаю вас, друзі. Ми вже говорили про те, яка місія, да, перед нами є, яку місію поставив Ісус Христос. Це виховувати учнями Ісуса Христа інших людей і дивитись на Нього, щоб ми завжди спрямовували свій погляд на Нього. І щойно ми говорили про те, яким шляхом ми маємо вести людей від невір'я до зрілості, да, який же цей шлях виховання учня. Я не знаю, можливо, для когось з вас було певним відкриттям, бо часом, знаєте, ми думаємо про учнівство виключно, можливо, там, ну, дотягнути до покаяння, можливо, або навіть ми більше думаємо про цей відрізок, як тільки людина покаялась, треба її наставляти до того, як вона хрещення прийме. А далі вона вже прийняла хрещення, вже плавати навчилась, її з води достали, так що далі якось вона вже виросте, якось там по християнському життю допливе. Але насправді ви бачите, що шлях виховання учня, він починається задовго і задовго до того. І я думаю, що, мабуть, дехто з вас, коли їхав сюди, думаючи про своє служіння, яке він має в своїй церкві, турбуючись про молодіжну групу, про зустрічі, які ви проводите, думав про те, що ж нам робити далі, які наступні кроки. О, є цей дуже класний форум, поїду сюди, якісь цікаві ідеї тут почую, і щось ми будемо нове робити, бо треба щось змінювати, вже народ трохи нудиться там. І, можливо, якраз ви в очікуванні цього тут і знаходитесь. Але ви знаєте, перед тим, як ми будемо думати про те, окей, що ми будемо робити в нашому молодіжному служінні, нам важливо подумати про те, де є наші люди. Ви знаєте, цікаво, що коли Христос працював з людьми, його оточував натовп. Дуже часто навколо нього був натовп. Але Ісус мав дивовижну здібність бачити особистості, а не просто натовп. Перед ним не була просто велика аудиторія, він як спікер виходив просто і говорив до натовпу. Він знав людей, він знав своїх учнів, і їх в нього було багато і набагато більше, ніж 12 обраних апостолів. Він знав конкретних людей. Тому те, що ми зараз будемо робити, ми подивимося на людей. Але, я думаю, ви розумієте, оскільки всі ми з різних спільнот, ми з різних міст, з різних церков, ми не зможемо прямо зразу всі разом подивитись на людей. Вам треба буде подивитись на людей, які є в вашому служінні. Тому дуже важливо, щоб ви зараз, я сподіваюся, що ви так і сидите, якщо хтось приїхав з однієї церкви, декілька людей, щоб ви так разом і були. Зараз вам роздадуть такі листочки, на яких є таблиця, яку вам треба заповнити. Я не знаю, наскільки кому буде тяжко з цим, тому що не знаю, чи всі, ну, якби не всі піднімали руки, що є або лідерами, або в командах лідерських. Я цього не знаю, але все ж таки ми сподіваємося, що ви якось все ж таки пов'язані з молодіжним служінням, або, можливо, ви маєте якесь інше служіння, не ведете, можливо, молодіжку, але все одно маєте якесь служіння, в якому є люди. І ми хочемо, щоб ви зараз, ви будете мати десь хвилин біля 10 на те, щоб подивитися і записати туди людей, які в вашій спільноті є. Де вони знаходяться на цьому шляху? Да? Де вони? Чи вони тільки приходять і намагаються зрозуміти, хто це є, що вони тут роблять, що це за люди? І вони тільки приглядаються. Чи це вже є люди, які є певний час з вами, яким вже можна говорити Євангеліє, не просто розказати про те, що Христос прийшов і помер за тебе, а кинути йому виклик і сказати, що тобі треба покаятись і вірити. Чи це люди, які вже покаялись, і вони зараз вчаться робити ці кроки за Ісусом Христом. Тобто вони знаходяться на етапі, коли нам треба навчити їх. Чи це люди, які вже здатні наставляти інших? І це мова не йде про людей, які можуть проводити активність якусь. Ви знаєте, провести на молодіжках групи чи чай приготувати можуть люди ще, які і не покаялись. Це йде мова про людей, які здатні
наставляти інших людей і навчати їх в слідуванні за Христом. Чи, можливо, у вас, я так сподіваюся, є люди, які вже на п'ятому виклику знаходяться, люди, які здатні вести служіння і турбуватись про багатьох. І так, у вас є десь хвилин 7 на те, щоб ви подумали про людей, які є в вашому служінні. Запишіть, будь ласка, конкретні імена. Якщо влізуть прізвища, можете і прізвище записати. Але головне, щоб ви знали, про кого йде мова. Де знаходяться ваші люди в вашому служінні. Поки ви пишете, я хочу пару слів ще якраз сказати. Може, дещо трошечки допоможе. Да? От оприділити взагалі, де знаходяться люди. Я не знаю, можливо, в когось навіть є певний дискомфорт, як я зараз сижу, і що я це, суддя тут сужу, хто де знаходиться. Це якось, мабуть, недуховно чи неправильно. Ну, якщо ви судите, можливо, да, тоді неправильно. Але ви знаєте, як лідери, наш обов'язок перед Богом піклувати за людей, яких він нам довірив. І тому нам важливо розуміти, де людина зараз знаходиться на шляху слідування за Христом. І для того, щоб вона зростала і розвивалася, який наступний виклик я маю їй кинути. Ви маєте розуміти, що ви не знаєте до кінця серця. І ви не можете бути на 100% об'єктивні в тому, в ваших якихось припущеннях. Але разом з тим, ви все одно маєте мати для себе якусь картину, що відбувається з цією людиною. І так. Да. Окей, да, дуже хороше запитання, тому що досить часто, дуже швиденько. Перше, ще раз, це люди, які взагалі тільки-тільки починають з вами знайомитися. Це люди, які попали в ваші табори, геть невіруючи з вулиці, чи ви почали якесь служіння, запросили там, приведіть своїх друзів, вони привели з собою друзів. Це люди взагалі, які тільки-тільки починають знайомитися з вами. Вони ще отак от дивляться, хто це, що тут відбувається. Далі, коли ми говоримо про другий виклик, покайтеся, вірити, це люди, які вже є з вами певний період часу, які чули про Христа, які відкриті, вони не закриваються. І люди, які можна кидати виклик, що ти зробиш. Тобто ви кажете йому Євангелія і кажете, тобі треба покаятися і вірити, яка твоя відповідь. Тобто ви розумієте, ми даємо їм конкретний виклик. Тому що якщо ми цього не робимо, досить часто люди там можуть реально роками залишатись. Їм ніхто не каже, що їм треба покаятись. Далі, коли ми говоримо, людина опиняється на третьому виклику одразу після покаяння. Одразу, як тільки людина прийняла Христа в своє серце, вона є духовно народжена людина, яка тепер вчиться, знаєте, як дитинка, робити перші кроки за Христом, і ми вчимо її слідувати за Христом в самих основних речах. В читанні слова, в молитві, в спільноті, ну, в перебуванні в спільноті, в церкві і так далі. Ми вчимо їх базових духовних істин. І коли людина в основному знаходиться тут, вона в більшості сконцентрована на собі. Мені добре, що мною опікаються, мене навчають, проводять для мене якісь групки, якісь теми, чи хтось один на один зі мною зустрічається. І вона в більшості зосереджена на собі. Вона думає про себе. Вона навіть коли говорить про якісь там проблеми, які вона бачить, все одно вона більше сконцентрована на собі. І якщо ми не будемо допомагати потрошку людині тепер бачити інших, а по мірі зростання ми починаємо її підштовхувати до того, щоб вона починала бачити інших людей. Окей, зараз тобою я опікаюсь, я тебе наставляю, але подумай, чи є хтось в твоєму оточенні, кому б ти міг допомагати в слідуванні за Христом. І ви поступово починаєте людину вести на наступний виклик. І людина, яка знаходиться вже на четвертому етапі, це людина, яка здатна наставляти інших, яка вже бачить інших, яка турбується про інших. Якщо ви колись когось наставляли, то я думаю, ви переживали такий момент, коли з часом ви бачите, що ваша людина, з якою ви працюєте, вона починає задумуватись про те, ой, в мене там є знайомі, друзі, я б теж хотів якось їм допомогти. Ти навіть бачиш, як людина сама починає про це думати. Раніше ти про це говорив, людина, ні, ти що, це щось страшне було. Зараз людина починає про це думати, тому що вона поступово духовно зріє. І коли вона, і тому нам важливо її вести до цього етапу, щоб вона потім починала турбуватись про інших. І, друзі, перед нами виклик, знаєте, як мінімум привести людину до четвертого етапу. Не тільки, щоб аби вона покаялась, зростити її до того моменту, коли вона буде турбуватись про інших і буде вести інших. І коли ми говоримо про п'ятий виклик, я вас посилаю, це люди, це вже не виклик для всіх. Це виклик для людей, які здатні
турбуватись про багатьох, які здатні вести служіння, які здатні очолювати служіння і турбуватись про багатьох. І тому ми маємо розуміти, да, Бог не дає абсолютно всім цей виклик, але абсолютно для всіх ми так віримо, що абсолютно для кожного християнина виклик вирости до того моменту, коли я стаю ловцем людей. Тому що це не тільки євангелісти, як часто ми думаємо, ух, слава Богу, що не мене вибрали на євангеліста, бо я взагалі боюсь людей і говорити їм про Христа. Насправді, це виклик для кожного з нас. Ми маємо бути євангелістами всюди, де ми знаходимося. Ще буквально 2 хвилинки, щоб ви могли дописати, можливо, трошки вам щось допомогло з цього. Окей, друзі, на жаль, ми зараз мусимо зупинитися саме з цією таблицею. Вона у вас залишається, якщо ви не встигли її дописати, ви розумієте, що це для вас виклик це зробити. І я вас дуже надихаю до цього, щоб ви це зробили. Повірте, це велика допомога для служителя. Зараз ви отримаєте 2-гу таблицю, яка говорить про програми, але там немає переліку програм, які треба робити. Вам треба записати програми, які ви робите. Тобто програми вашого служіння, які ви робите, і на що вони спрямовані. У вас буде реально максимум 4 хвилини на це. Ви, я думаю, знаєте, що ви робите. Ви маєте написати, окей, там, наприклад, я провожу молодіжну зустріч, не знаю, молодіжне зібрання. На що воно скеровано? Тобто, про що ми говоримо? І в чому ми допомагаємо, да? На який виклик ми відповідаємо. Наприклад, чи ми вчимо на наших зустрічах, як слідувати за Христом, чи в наші зустрічі виключно євангелізаційні, ми завжди говоримо, що вам треба покаятись і покаятись. І ви записуєте тоді, наприклад, окей, до 2-го. Тобто, дуже важливо, щоб ви, знаєте, завжди є спокуса записати своє служіння всюди. Да? Там, молодіжна зустріч, ми її всюди пишемо. І там ви побачите, що ви робите щотижня, що ви робите щомісяця, що ви робите щорічно. Да? Тобто певна як частота цих подій, які ви проводите. Вам треба зараз буде подумати, на що вони в першу чергу скеровані. Наприклад, якщо ви робите табір, на що він скерований? Яка головна мета вашого табору? І до цього і пишіть. Тому що часом ми пишемо, на що ще опосередковано впливає служіння. І це трошки, якби ми себе трошки тоді обманюємо, тому що або нам тоді така картинка може виглядати, ну, геть дуже крута, але не зовсім вона буде реалістична. Тому що все одно ваше служіння найбільш ефективне там, на що ви в першу чергу його спрямовуєте. Тому подумайте про своє служіння і запишіть, на що скеровані конкретні програми, які ви робите в вашому служінні. Чи табори, чи зустрічі, чи от що ви маєте, на що вони спрямовані. Так само там зустрічі команди. Що це відбувається на команді? Чи це виключно технічно? Ми поговорили про те, що робимо, як організовуємо, хто ігри проводить, чи хто пісні готує, чи що. Чи там є якийсь елемент, який допомагає, наприклад, команді да, десь зростати, який дає якісь з цих викликів. Тобто подумайте, запишіть ваші програми, які ви маєте в вашому служінні. В нас залишилося 5 хвилин. Можливо, щось ви вже там записали. І знову ж таки, це дуже важливо буде, щоб ви це доробили. Знаєте, чому насправді це дуже корисно? Я вам хочу сказати, по-перше, з свого досвіду, і це може підтвердити Святослав в своєму служінні, це дуже сильно допомогло мені, коли я вів і веду от нашу молодіжну групу і наше служіння в нашій церкві, зрозуміти, що відбувається в нас. Да? Ти коли це пишеш і потім дивишся, і ти розумієш трошки, що відбувається. Окей, ага, ось де люди наші знаходяться. Потім дивишся на те, що ми робимо. Ага, ми робимо ці речі. І ви знаєте, це дуже допомагає побачити, по-перше, наскільки ми адекватні в тому, що ми робимо. Тому що часом може опинитись, що ми, люди наші вже в іншому місці, а ми зовсім інші виклики їм кидаємо. Наприклад, можливо, вони вже майже всі слідують за мною, слідують за Христом, да, у нас 50 людей молодь, а одна людина невіруюча, а ми кожну зустріч робимо євангелізаційну. І інші уходять голодні, вони, їм треба вчити слідувати за Христом, а ми їм розповідаємо, як покаятися, і вони не можуть зрозуміти тоді, що відбувається. І з часом вони можуть піти по іншим церквам, тому що вони не отримують їжу свою. Тому це дуже важливо нам зрозуміти, де ми знаходимося, наскільки ми адекватні в тому, що ми робимо. І це допомагає нам тоді подумати, окей, що ми маємо робити. Перш ніж взяти просто будь-яку програму, яка ніби класна і цікава, окей, чи вона зараз буде актуальна для нас, чи
вона буде відповідати на ті виклики, які є перед нами. І з іншого боку, коли ми дивимося, де, можливо, нема людей, це задає питання, що нам робити, щоб вони там опинились. Тому зараз ми швиденько подивимося буквально один приклад. Якщо нам переключиться. Одну табличку, да, як такий зразок. Та тут не від сильності, але поки не реагує. О, є, є. Ви знаєте, це, мабуть, одна з досить розповсюджених ситуацій. Можливо, хтось може впізнати своє молодіжне служіння. Да? Оце кольором, це люди, да? Імена ми не писали, просто кольором виділили, хто де знаходиться. Наприклад, да? На першому, на другому етапі в нас там по одній людині знаходиться. Хтось тільки захаджує, хтось вже такі, що ходить, якийсь період, але ще не покаявся. І в нас, наприклад, там є 18 людей, які вже покаялись. Хтось з них теж трошки в різному етапі, хтось тільки покаявся, хтось вже певний період знаходиться, але він ще на етапі, коли він зростає і вчиться слідувати за Христом. І в нас є троє людей, які вже здатні наставляти, які вже духовно зрілі, які можуть опікатися іншим. І є одна людина, яка взагалі здатна вести служіння. І, скоріш за все, ця людина, да, мабуть, є лідером цієї спільноти, яка це робить. От дивлячись на це, ви знаєте, всі ми можемо бути дуже гарними експертами. Як ви думаєте, що можна сказати про служіння? Таке саме перше, що вам кидається в очі. От коли ми дивимося на це, що тут відбувається? От просто на людей подивитись, які тут є. Які думки є? Будь ласка. А? Ага. Гольф-клуб, да? Окей. Тобто можна сказати, да, що, мабуть, найбільша діяльність якась іде всередині церкви. Да? От є в нас якісь внутрішні програми. Ага. І як думаєте, чи є щось, що робиться для того, щоб досягати людей взагалі зі світу, там, які невіруючі, для того, щоб якось їх приводити? Ага. Окей. Давайте ми включимо зараз другу стосовно, ну, приблизно, теж досить класична схема, досить часто, що відбувається в таких ситуаціях, да? Які активіті робляться, які програми, да? Є молодіжна група, оскільки, да, ну, досить багато людей є, які вчаться слідувати за Христом. Це говорить про те, що наш час закінчився. Є табір, який робиться один раз в рік, і, да, він там спрямований на перших два виклики, і на третій, можливо, це навіть може бути окремий інший табір. І є зустріч команди. І відповідно до цього, знаєте, якщо ми, ну, подивимося на те, що відбувається, можна помітити і певну закономірність, і певну невідповідність разом з тим. Да? Як ви думаєте, чи достатньо одного табору раз в рік для того, щоб досягати невіруючу молодь для Христа, для того, щоб будувати з ними стосунки, для того, щоб вони приходили в нашу молодіжну групу? І, да, і ще питання друге, що ми робимо після того, да, коли ми це зробили. Або, наприклад, якщо ми дивились, нас 18 людей знаходиться на третьому виклику. Чи достатня, чи може молодіжна група, яка відбувається щотижня, молодіжне зібрання, відповісти на потребу всіх тих людей? Чи достатньо цього буде, чи ні? Як ви думаєте? Тобто і це питання тоді сразу нам, окей, якби... Тому що це ж не то, що, знаєте, як людина, ну, всі вони однакові. Все одно, навіть вони, знаходячись на цьому етапі, вони всі в процесі. Або так само, коли ми говоримо, якщо нічого не робиться для того, щоб кидати виклики і виховувати людей, які зможуть далі
піти і кого можна буде послати, то ця одна людина, якою є цей лідер, скоріш за все, або він колись перегорить, або помре, або щось станеться і взагалі залишиться без лідера. Тобто, дивлячись, для чого ми це говоримо, у нас, на жаль, нема багато часу, щоб подивитись декілька прикладів, але насправді це досить гарно може допомогти нам зрозуміти взагалі, що відбувається в служінні, коли ми дивимося на цю карту, яку ми маємо. Дивимося на наших людей, дивимося на наші програми і що нам треба зробити для того, щоб служіння зростало і змінювалося. Наш час закінчився, і це ми буквально трошечки з вами поділились частинкою матеріалу, який ми маємо для навчання лідерських команд, для навчання команд молодіжного служіння. Цей матеріал побудований на стратегії служіння Ісуса Христа. І якщо вам цікаво трошки було б, можливо, більше про це дізнатись, тому що ми проводимо навчання для молодіжних команд, ви можете підійти до нас, ми можемо про це поговорити, а ми вам дуже дякуємо за цей час, який ми могли разом з вами тут провести.